Приїхали нові посилочки нам з вишивкою. Американські. Ось так багато. Бачите? Зараз буде розпаковочка. Наборів багато. Замовлення ви можете зробити, буде ссилочка під описом. Там можете зробити замовлення на вишивки. Зараз я буду кожну розгортати і вам показувати. О, перша. Так, маленькі. Так. Ось така картинка 13 на 13. Це на папері вишивка, подивіться. Є ниточки в наборі, є ось така канва паперова і ось такий малюночок. Наступна картинка 12 на 12. Тут уже йде бісер, гудзичок є в наборі ось такий. Дуже гарно прикрашає картинку. Ось він. Наступна пташка ось така, 13 на 13 картинка. Ось такі ананаси кавунами, дольками, гудзик, бісер. А гулочки тут є чи нема? Так, мають бути. Оператор, гляньте, чи є тут гулочки. Є, так? Ниточки. Відкладаємо. Ось такий ровер. Новинка 2024 року. Подивіться уважно. У нас тільки недавно до нас приїхала ця новинка. Також ниточки, бісер, ось така канва паперова. Дуже зручно, вона тримає форму гарно. На ній вишивати зручно. Відкладайте оператор. Ось така. Що ж там таке? Тут більше вже картинки, я дивлюся. Так, о, як запаковано гарно. Ось такі ще. Це паперова обкладинка. Класно. Гарно запаковано. О. Так, що ж там запакували? Тут я ж цікаво. Так, о, так у нас така вже була. Прийшла ось така вишивка в подушечки. Дуже гарно, це вже друга. На замовлення перша була. Так, в цьому наборі ці бандерольці, ось також така подушечка, вишивка. Подивіться, яка вона гарна. Дивіться, все в пастельних тонах, мережка, тканинка. На тканинці намальований малюночок. Дуже гарно. Бачила, до речі, таку подушечку у магазині Гардин. Дивилася дуже гарно. Дуже гарно, ніжно. Відкладаємо. Нещодавно замовляли на замовлення таку подушечку, забрали з руками і ногами її. Так, наступний варіант вишивки. Ось ці упаковочці. Так, подивимося, що ж тут таке. Оператор показує все. Так, треба все обережно, щоб не пошкодити. О, також в одній бандерольці ось така вишивка. Подивіться, яка краса метелики. Все в пастельних тонах. Зараз глянемо на... Ага, і нема. Як подивитися. А що тут? О, розгорнути можна. А, воно закріплено. Подивіться. Ось такий набор. З вуриксом там. Така тканинка. Ну і ось така картинка буде. Розмір 30 на 40 сантиметрів. Дуже гарна, дуже гарна картина. Відкладаємо. Наступна бандеролька. Що в ній? Так, сюрпризи за сюрпризом. Сюрприз. Наш оператор шуткує. Дуже цікаво, що в нас тут. Я так позамовляю, замовлень по наробочку, бачите, розрізали на кордоні, на митниці. І назад запаковують. Кожну бандеролку розрізають. Ось такі картинки прийшли. І це схеми. Схеми ось таких гарних малюнків. Дивіться, сова. Ось такий замок. Ось такі пташки. Весняний мотив. Осінній мотив.
літній мотив пташок. Це вже картинки із ниточками. Вісером та куточками. Ось така картинка. Це нарцис. Розмір 13 на 13. Так, це розмір картинки. Ага, 12,7 на 12,7. Ось така. Так, наступна бандеролька. Ось така величенька. Цікаво, що там. А що ж там таке? Упаковано гарно. А де ж тут розрізати можна? Ага, ось, бачу, бачу. Ой, попасти ще. Так, і сюрприз! Ух ти, яка краса! Подивіться, дівчинка з квітами. 25 сантиметрів на 41. Дуже гарно буде з цієї сторони. Що? Угу. Ось такі ниточки гарні в наборі. О, ота дівчинка раритетна. Так, так, розрізаємо ось так. А раритетна, бо царенький цей. Що в цій великій бандерольці? Так, о, запаковано як гарно. Картонка. Ось так. Ух ти, які метелики. 25 на 40. Картинка. Так, ось такий набір ниточок. Відкладаємо. А тут що? О, два набори. Ось такі два набори. Дуже гарних. Дуже гарні. Відкладаємо. Ще одна бандеролька. Ще м'якенька така упаковка. Наступні будуть вже в картонних упаковках. Дивимось. Ось так. Ага, ось яка. Посмішка. З Америки. І що тут в цій посмішці? Ага, зимовий мотив. Так, тут нічого. Зимовий мотив. Картиночка 40 на 25. Що з цієї? Одна. Одненька і така велика упаковочка. Ось такий наборчик. Замовляйте. Така бандеролька прийшла. Це вже такі тверді упаковочці. Ці так, так, так. Мене не продірявити. Так важко ріжеться, звичайно. Така краса. Дуже багато. Маленький. Зараз я вийму все. Так, і перша пішла. Ось, ага, це новорічний мотив. Ну, коли готувався до Нового року? Весною, літом. Так, це Санта-Клаус. Що це? Санта-Клаус. Ось такий. Так, ось так, бісер, паперова канва. Відкладаємо. Літній мотив. 12 на 12. Ось така з бісером. Темна канва. Так, літній мотив. А це ті ж самі? Так. Два отаких мотива. Наступний. Ось такий осінній мотив. Так, літній. Бджілка. Бджілка виглядає як ніби 3D. Так, ніби 3D. А чим це воно так виглядає? Кольори так підібрані. Угу, гарно підібрані кольори. Ой, а що це? Подивіться. Кролик. Магнітик. Подивіться, яка красота. Це магнітик ось. Бісер. Замовляйте, дуже гарно. Ціни ви зможете подивитися за посиланням. У мене внизу під відео. Така новорічна іграшка. Подивіться, яка краса. Бачите? І бісер, і гудзичок, і ниточки, і канва гарна. Наступне. Це все новорічне, розумію, так довго йшло. Такі ж самі, як оця пошука, є керамічні Діди Морози. Так, є такі керамічні. І можна замовляти. Мій оператор підказує.
Є такі пирони. О, дивіться. Можна звертатися до дівчинки, яка тут замовляє, вона замовить. Так, дивіться, можна навіть робити замовлення на ці всі вишивки. Ми знайдемо вам в Америці і передзвонимо. О, і така вишивка. Так, наступні вишивки. Ось така коробочка. Ось така. Сукуленти. 12×7×12×7. Ось такий гудзичок. Вже такі були б. Були такі? Чи не пам'ятаю? Я гудзичка пам'ятаю. О, пишки. Ага, схемки? Схемки прийшли також. А як гарно запакували. Схемки. Ага, ці схемки вже були, так що їх декілька. А, зайчика нікого не було. Це вже до Паски зайчик? Так, це вже до Паски готуємося. Зайчик, схемки. Ось така схемка. Така схемка. Така. Замовляйте. Так. Дуже цікаві схемки. Так, трошки колір, щоб зручніше було, так? Ось така вишивка, 13×13, дивіться, на папері канва, так, це що? Угу. Джілка, так, була вже пока, ось такі, дуже гарні такі вишивка, так, ось такий мотивчик, так, а це що? Ага, знов сонячний, дивіться, ось так. І, оп, ага, і нарцис такий був. Ось такі голочки, все є. Замовляйте. Наступні. Ой, оце що. Ага, на кордоні, на митниці різали. Так, викладемо сюди, щоб краще було видно. Так, ось, щоб не загубив. Такі магніти. Так. Так, ось така картинка, 13×13, канва, все є, пташка, така, дивіться, яка гарна пташка. Замовляйте. Може, що захочете замовити нам, щоб ми вам придбали. Ми придбаємо. Ага, два таких набори, не цікався. І це, мабуть, що третій, так? Або четвертий. Угу. Ось такий магнітик. Наступна. О! Гарден. Гарний. Два таких. Якраз до сезону весняного. Що тут ще? Ага, ось таких я декілька замовила, так? О! І ось. Дуже гарний малюночок. Так, наступний. Ну, це щось таке осінній, так. Осінній. Так, їх також два. Це гарбузики пішли, так? Дочка. Гарбузики вже були. На пляжі. Гарбузики на пляжі. Угу. Ага, да. Так, 13×13. І гарбузик на ще пляжі. Один гарбузик. Ось такі наборчики. Наступна. Тут вже більші картинки. Подивимось. О, який гарний. Був такий вже. Ага. Так. Так, декілька наборів. Все одного типу. Все одного типу. Ось такі набори. Так. 40×25. За замовлення пишіть у Viber. За замовлення пишіть у Viber. І також, а ні. Ой, який це дуже гарна картина. Це картина дуже гарна. 40×28. Давайте оператор перегорнемо, що там. Вже були такі набори, дуже гарно йдуть вони.
Ось такі набори. Так. Крупним планом на замовлення пишіть у Viber. Зроблю активну ссылочку. Приходьте по ссылочці. Там можете отримати роз'яснення, консультацію продавця на рахунок цих наборів. До побачення!